області почали місячник боротьби з туберкульозом. Проблему цієї недуги медики вже звикли називати соціально-економічною проблемою, яка вилилась в медичну. Ситуація в області є досить напружена. У 2015 році на Закарпатті стало більше хворих на туберкульоз. Рівень захворюваності в області трохи більше 2%. Точка занепокоєння – понад 5%. Щодо дітей, то тут ситуація неоднозначна. Показник краще, ніж загалом по Україні, проте тішитись не варто. У минулому році у нас майже на 28% збільшилася захворюваність на туберкульоз серед дітей. Маємо певні позитивні тенденції в тому плані, що проводяться медичними працівниками заходи по виявленню та лікуванню туберкульозу. За минулий рік всі випадки, які були зареєстровані, вони розпочали лікування, і це нам дало змогу, ефективність лікувальних заходів дало змогу нам знизити показник смертності. З початку року вакцину проти туберкульозу в області зробили всього 15% новонароджених. Медики кажуть, вакцин в області наразі немає. І аби вберегти новонароджену дитину від цієї хвороби, батьки мають бути особливо обережними і пройти профогляд. Значить, в першу чергу необхідно знати те, що дитина, яка народиться, прийде у здорове середовище. Для цього треба всім обійти, всім зробити флюорограму, не тільки батькові, треба всій родині, бабусь, дідусь, ті, які проживають разом, які є близькими знайомими і будуть контактувати з майбутньою дитиною. Крім того, мама породілля, як після пологів, обов'язково має зробити флюорограмку на питання виявлення змін у легенях у неї. Наразі в Україні діє програма, яка передбачає поставки протитуберкульозних препаратів. Проте минулого року через затримки з закупівлями вони в область так і не потрапили. Цьогоріч ситуація така сама.